Це палата номер 5 в хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Щойно після перев'язки сюди привезли Миколу Гринтика. Поруч з онуком – бабуся Ганна Драйцун. Сьогодні вже Миколку зробили перев'язку, зняли вже з лиця, вже видно личко, вже з ніг вже зняли. Йому вже краще, йде на покращення. Ми дуже вдячні персоналу, всім лікарям. А це палата номер 6. До перев'язки готують 15-річного Сергія Головіцького. Його мама Наталя розповідає, сина називають героєм, адже допоміг вибратися з палаючого клубу другові Сергію Думі. Він нічого нам не розказував. Він вже коли, напевне, це було другий або третій день після цього, як він тут лежав, він собі згадував так поступово і казав, що я когось витягнув з клубу. Кого не знаю, не був тяжко, тяжко було йому тягнути. Але, каже, я не пам'ятаю. І ми тут так сиділи, і тут же Оля, ця Сергійка, мама, прийшла і каже, іди, бо він тебе кличе в реанімацію, хоче подякувати тобі, бо сам не може прийти. Я прийшла, він мені розказує, що ваш Сергій витягнув мене з вогню. Каже, якби не він, можливо, я би і не вижив. Бо впав, він біг, впав і піднятися вже не міг. Найстарший з травмованих хлопців, 16-річний Богдан Гаврон, каже, готовий до виписки з лікарні. Розповідає, одужувати допомагають рідні, друзі і навіть незнайомі люди. Вносять нам солодощі, вітаміни, соки, фрукти, ну все для того, щоб ми їли, набралися сил і швидше виздоровлювали. Лікуючий лікар Ярослав Головатий розповідає, усі травмовані хлопці поступово одужують. Сьогодні приїжджали всіх 7 хворих. Покращення йде. Багато ран, особливо в ділянці обличчя, то можна бачити і по самих пацієнтах, епітелізує самостійно. Але сьогодні, яка там у нас 19-та доба, вже є травми. Це і другий період опікової хвороби. Рани очищаються, ті, що глибокі, і їх треба оперувати. Треба робити пересадку власної шкіри. На завтра запланували 3 дітей. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.